Маріїнський палац відкривають для екскурсій. Щоп'ятниці та на вихідних там можна буде пройтися залами та почути цікаві історії про етикет президентських зустрічей. За ініціативи першої леді для школярів екскурсії будуть безкоштовні. Перша така відбулася напередодні. Про це розкаже Оксана Михайлова. Маріїнський палац – місце зустрічі найвищих посадових осіб. Після 12 років реставрації цей красень відчиняє свої двері для українців. З порога розповідь, що палац звели завдяки великому коханню між російською імператрицею Єлизаветою та українцем Олексієм Розумовським. Дивлячись на це кохання, таємно повінчалися і мали їхати до мами, до свекрухи. І тоді імператриця сказала, треба тут, щоб був палац. Екскурсію далі перехоплює перша леді Олена Зеленська. Цей палац використовується для урочистих прийомів. Саме тут зібрана колекція подарунків усіх очільників України. Це приклад того, що ми дарували папі Римському на початку цього року під час візиту Володимира до папського палацу. Це посуд для куті різдвяний. Бачите, як використовуються наші традиції українські. Далі перша леді провела школярів кімнатами палацу, розповіла про тонкощі етикету офіційних обідів та поділилася своїми враженнями. За цими обідами вважається неввічливим розмовляти про політику. Чоловіка і дружина ніколи не садять поруч. Карині найбільше сподобалися саме особисті історії. Класно підійшли до організації цієї екскурсії в цілому. Все було на вищому рівні. А от Михайлу – історії самого палацу. Історії там про минулі часи, як різні люди приїжджали, про подарунки якісь сюди дарував. Із 4 вересня Маріїнський палац буде доступним для всіх, що п'ятниці та на вихідних. Вартість – 150 гривень для дорослих, пільговий – двічі менше. А що четверга з ініціативи першої леді в перлині архітектури самого Растреллі проводитимуть безкоштовні екскурсії для школярів. Після 12 років реставрації нарешті відкрився Маріїнський палац для відвідування. І мені здається, це важлива подія, тому що всі наші здобутки, культурні, історичні спадщини, українці мають право бачити, мають потрапити всередину. Оксана Михайлова, «Факти ICTV».